Вітаю всіх на післяматчевій прес-конференції команди збірної України Ю-15. І поруч зі мною головний тренер команди Анастасія Котляренко та центрально блокуюча команди Катерина Жилінська. Катерина, як вважаєте, в чому головна причина поразки сьогодні? Я гадаю, що сьогодні наша команда не була зібрана. Ми боялися помилитися, і помилки самі прийшли, скажімо так. Не хотіли їх зробити і ще більше наробили. А ми могли значно краще, але сьогодні ми не зібрані взагалі. Дякую вам. Анастасія Сергіївна, така остання перевірка перед матчем ЄС. Що можете сказати про сьогоднішній поєдинок? Хотілося більше бачити боротьби. Саме, звісно, вони старші, там 6-7 рік на полі дівчатка, у нас збірна 7-8. Одночасно з тим, наче й нормально, знаєте, коли старші виграють у молодших, але все ж таки показали перший матч з Алантою, ми більше були налаштовані. Якісь такі провали в прийомі, дуже багато неподач, ось все хочеться змінити, хочеться бачити гарну подачу, сильну і серію, звісно. І якщо втримати прийом, трошки по-іншому все складеться. Результат є результат, це все повинно мотивувати. Взагалі, який настрій команди перед такими важливими поєдинками на чемпіонаті ЄС? Сьогодні, на жаль, того настрою ж зазвичай не було. Так, можливо, також вплинула дуже емоційна гра з Алантою. Ми там все-таки грали 5 сетів і дві емоційні ці партії – 25-23 і 31-29. Все ж таки, в силу того, що то діти, можливо, ще в цьому причина. Але все-таки хочеться бачити, ми повинні іншу гру грати з цією командою. Я бажаю вам успіхів на наступних матчах. Будемо вболівати вас на чемпіонаті ЄС. Дякую вам дуже. Дякую.